Усі чоловіки віком від 18 до 25 років муситимуть пройти військовий вишкіл. Про це повідомив народний депутат України Федір Веніславський. Він заявив, що оновлений мобілізаційний законопроект передбачає скасування строкової військової служби. Замість неї чоловіки будуть зобов'язані пройти базову військову підготовку або базову військову службу. Її термін становитиме під час війни 3 місяці. Сам депутат пропонував проводити таку підготовку протягом 150-160 днів.